Моє вітання в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Повномасштабна війна в Україні має серйозний вплив на ринок праці. Збройна агресія Російської Федерації призвела до руйнування інфраструктури, знищення підприємств та зменшення економічної активності в ряді регіонів. Через це, за даними Інституту аналітики та адвокації в Україні, рівень безробіття зріс до 30% і значно зменшився рівень доходів населення. Станом на кінець 2022 року щонайменше 5 мільйонів людей через бойові дії в Україні втратили роботу. Ще близько 7 мільйонів були змушені покинути країну. У регіонах, де досі тривають бойові дії, були зайняті близько 10 мільйонів працівників. Як війна вплинула на ринок праці у Дніпрі і як вирішуються питання, пов'язані із працевлаштуванням та перекваліфікацією тих, хто шукає роботу, зокрема військових, ветеранів та переселенців, про це сьогодні будемо говорити разом з очільницею інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич в гостях у студії. Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю. Тож, ми побачили статистику по Україні, якою є ситуація у Дніпрі, чули, що у місті маємо рекордну зайнятість. Так, це дійсно так, оскільки до початку війни, станом на 1 лютого 2022 року, зайнятість офіційна в Дніпрі коливалася приблизно на рівні 360 тисяч осіб щомісяця. Після початку повномасштабного вторгнення відбулося значне збільшення кількості працюючих осіб. І зараз в нас офіційно працевлаштованих 425 тисяч осіб. Це на підприємствах, установах, організаціях. І приблизно 100 тисяч працює на різних посадах у фізичних осіб підприємців. Тобто загальна кількість офіційно працевлаштованих більше півмільйона. 525 тисяч, ви сказали, офіційно працюють у Дніпрі. От при такій зайнятості, яка на сьогодні офіційна ситуація у Дніпрі з безробіттям? Справа вся в тому, що у нас також рекордний рівень безробіття, рекордно низький рівень безробіття. Оскільки за час спостерігання можливо сказати про те, що на початок 2022 року було 3350 осіб офіційно, осіб, які мають статус безробітних. На кінець минулого року це 2 тисячі осіб, у березні біля 500 осіб, які мають офіційний статус безробітного. І працевлаштовано, і куди, в які сфери, в які структури? Я хочу сказати, що 3490 осіб було працевлаштовано безпосередньо Дніпровською міською радою у департаменти, у виконавчі органи, а також на комунальні підприємства та комунальні заклади Дніпровської міської ради. Найбільше було працевлаштовано у департамент гуманітарної політики, це до наших шкіл, а також було дуже багато працевлаштовано у департамент охорони здоров'я, у комунальні підприємства та комунальні заклади. Найбільша кількість працевлаштованих. Де, власне, можна знайти інформацію, де знайти роботу сьогодні у Дніпрі? Справа вся в тому, що коли стало зрозуміло про те, що дуже багато людей переїжджають до міста Дніпро, внутрішньопереміщених осіб, в зв'язку з тим, що велися активні бойові дії в березні, наприкінці лютого, у березні 2022 року. І інспекція з питань праці та зайнятості населення, спочатку ми шляхом анкетування, опитування шукали людям, які перемістились до нашого міста, тимчасову, разову або постійну роботу. В послідуючому це переросло в те, що ми створили телеграм-канал, на якому роботодавці нашого міста розміщують інформацію стосовно всіх наявних вакансій у них, на які вони готові приймати людей. І також дуже було багато вакансій розміщено Дніпровською міською радою на комунальні підприємства, комунальні заклади, комунальні установи. І таким чином було приблизно працевлаштовано саме через цей телеграм-канал близько 20 тисяч осіб. Тобто це було не виключно те, що я казала про 3490 осіб, це до комунальних підприємств, установ, департаментів міської ради, а також та до інших роботодавців державного чи приватного сектору. Тобто туди можуть подати оголошення і всі бажаючі роботодавці? Всі, абсолютно. І на тому телеграм-каналі реєструються
особи, які шукають роботу, підписуються на телеграм-канал, знаходять підходящу вакансію. В день приблизно кожна вакансія переглядається 1000 або 1500 переглядів кожної вакансії. Там є різноманітне, там і для людей, які мають вищу освіту, які мають середню освіту, середньотехнічну освіту. Тобто всі вакансії, які є в місті, і вакансії від тих роботодавців, які дійсно офіційно працевлаштовують і виконують всі вимоги чинного законодавства трудового стосовно оплати праці, стосовно умов праці, стосовно охорони праці. Пані Тетяно, чи може місто допомогти тим, хто шукає роботу, але не має відповідного фаху? Справа вся в тому, що ми, маючи уяву вже про те, що не всі можуть працевлаштуватися за тією роботою чи за такою посадою, яку вони раніше виконували, це або наші мешканці нашого міста, або внутрішньо переміщені особи, ми за допомогою ПРООН в минулому році провели перенавчання людей, це було організовано короткотермінове навчання на робітничі професії, які дуже багато попит мають від роботодавців, тобто шукають таких людей, які мають певні навички. І було в минулому році, влітку, перенавчання здійснені за допомогою ПРООН. Це були електромонтери, це були електрогазозварювальники, це були касири, це були оператори поштового зв'язку, перукарі, і вони всі знайшли роботу. Зараз відбувається перенавчання в нас на системних адміністраторів. Це група була створена безпосередньо для військових, які отримали інвалідність на війні саме після 24 лютого 2022 року. Вони зараз навчаються. І також ми зараз створюємо декілька груп на перенавчання на пекарів, оскільки дуже велика кількість вакансій існує, на піцейол, на сушистів, на касирів і швачок, оскільки дуже багато на ринку праці вакансій стосовно цих робочих професій. Ці вакансії є найбільш затребувані? Найбільш затребувано, і там постійно піднімається заробітна плата, ріст заробітної плати. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії 068-1234-854. Долучайтеся до розмови, пишіть нам у Viber, і наприкінці програми наша гостя зможе на них відповісти. Пані Тетяно, от наскільки міжнародні партнери готові брати участь саме у перенавчанні, перекваліфікації? Справа вся в тому, що те перенавчання, про яке я вела мову тільки що, це щодо перенавчання на системного адміністратора, на інші робітничі спеціальності, це стало можливим завдяки коштів Німеччини, уряду Німеччини, уряду Південної Кореї та Японії. От завдяки таким ініціативам міської ради, завдяки, як ви сказали, активній підтримці міжнародних партнерів, насправді Дніпро може стати хабом перекваліфікації для тих, хто шукає роботу, в тому числі військових, переселенців, всього Південно-Східного регіону, так? Так, це дійсно так. І ще додати потрібно такого важливого партнера соціального. Це наші роботодавці, це соціально активний бізнес, який зараз допомагає і військовим, і внутрішньо переміщеним особам, і тим, хто шукає роботу. Оскільки роботодавці шукають працівників, вони викладають вакансії, а це також є допомога кожному містянину, кожному внутрішньо переміщеній особі, яка шукає роботу. Скільки на сьогодні маємо переселенців? Приблизно ми можемо казати про те, що у місті близько 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб знаходиться. Але треба рахувати, що не всі вони шукають роботу, оскільки деякі з них є пенсіонерами за віком, деякі із них є люди з інвалідністю, і деякі там жінки, які доглядають за дітьми, тобто вони знаходяться в соціальних відпустках, деякі є на дистанційній роботі, деякі знаходяться у простої, у своїх роботодавців, там, де вони виконували раніше свою роботу. І не дуже велика кількість осіб, які дійсно шукають роботу. Як допомагаєте вимушеним гостям міста знайти роботу, працевлаштуватися, перекваліфікуватися? Задля того, щоб надати їм інформацію про те, яка є робота в місті, щоб не було хибного уявлення про те, що виключно там пропонується робота двірника чи прибиральниці і таке інше,
Ми виїжджали декілька разів по тих містах, де ведеться гуманітарна допомога, задля того, щоб познайомити людей безпосередньо з роботодавцями, які готові винаймати на роботу цих людей за різним фахом, від робітничих професій до бухгалтерів, до керівників напрямків відповідних роботи в торгівельних мережах, до завідувачів цих магазинів і таке інше. Це така, тобто, роз'яснювальна робота, інформативна. От наскільки взагалі люди-переселенці, вони розуміють, куди йти, до кого звертатися, де шукати роботу? Я скажу так, що ті люди, які приїхали і дуже мали час в нашому місті знаходитися, там день, два, три, тобто ми спілкувалися з різними кількістю людей, і було розуміння те, що ті, що щойно приїхали, вони ще дезорієнтовані, вони не знають, куди звертатися. А в місцях видачі гуманітарної допомоги приїжджали ми безпосередньо з роботодавцями, кожна людина підходила, казала, а я вмію те, яка для мене є робота. І там відбувалось безпосереднє таке анкетування, безпосереднє інтерв'ювання роботодавця з тим, хто шукає роботу. І людей записували, приходьте додатково, беріть документи, паспорт, там, ідентифікаційний код, ми готові вас прийняти на таку роботу. От ось така буде заробітна плата, яка є офіційною з усіма соціальним пакетом, те, що передбачено чинним законодавством. Тобто із відпустками, і з лікарняними, і з нормальними умовами праці. Тобто це такі живі зустрічі, спілкування так. В пунктах видачі гуманітарної допомоги, ви говорите, а от ярмарки. І в містах поселення, в містах видачі гуманітарної допомоги. Безпосередньо ми їздили по шелтерах, пропонували також різну роботу. І також давали інформацію про існування цього телеграм-каналу, оскільки треба розуміти, що не всі можуть за допомогою гаджету шукати роботу. Перші переселенці, які їхали, в них навіть телефонів не було. Вони їх втрачали, вони втрачали будинки свої, вони виїжджали з документами. В кращому випадку вони мали можливість виїхати з документами. Деякі тривалий час знаходились без документів і відновлювали ці документи в нашому місті, оскільки там реєстри деякий час були закриті. Тобто було і таке, що у людей навіть документів не було. Та робота, яку ви робите, є вкрай важливою. А ось ці зустрічі, презентації з працевлаштування для переселенців, розкажіть про це детальніше. Я хочу сказати, що ми також їздили на зустріч з переселенцями в Лисичанську військову адміністрацію. Була проведена зустріч із роботодавцями, з людьми, які шукають роботу, і деякі члени родин цих людей були присутні. І вони дійсно були зацікавлені в тій інформації, яка була надана безпосередньо спілкування з роботодавцем, оскільки приїхав роботодавець, ти до нього особисто звертаєшся, що ти вмієш робити і що тобі можуть запропонувати. Ти вже відразу можеш себе презентувати. Відразу приймається може рішення про те, що взяти, чи піти на цю роботу, чи підходиш ти роботодавцю. Ось в місці зустрічі, ось ти шукаєш роботу, декілька роботодавців обирай. Наші колеги побували на цій зустрічі, презентації з працевлаштування для переселенців із Лисичанська. Пропоную переглянути розмову, а потім сюжет, а потім продовжимо розмову. Є вакансія, є робота. Це перша організована для лисичан зустріч презентація з працевлаштування. Переселенцям пропонували актуальні вакансії, школи, дитсадки, терцентри, в інспекцію спаркування та супермаркети. Наша інспекція з питань праці та зайнятості населення задля того, щоб всі мали можливість отримати заробітну плату достойно, отримати роботу. Роботодавці ознайомили переселенців з вакансіями, можливостями кар'єрного росту та соціальними гарантіями. Ми намагаємося забезпечити роботу наших співвітчизників. В першу чергу це ВПО, тому що ми розуміємо, що люди залишилися без житла, без заробітку. І ми, як велика компанія, яка може забезпечувати роботу людей, пропонуємо гарні вакансії. Після презентації своїх закладів та компаній представники роботодавців роздали бланки з вакансіями. Окрім роботи, вимушеним гостям пропонують і перекваліфікацію. Лисичани мають змогу змінити профіль та рід занять. Цей захід у нас вперше. Гуманітарний штаб, який створила Лисичанська міська військова адміністрація, опікується переселенцями всієї Луганщини і зосередив свої
зусилля не лише на видачі матеріальної якоїсь гуманітарної допомоги, а й на всебічній допомозі. Саме пошук роботи займає важливе місце для тих людей, які залишились без засобів для існування і опинилися на чужій території. Наразі у нашому місті мешкає майже 190 тисяч переселенців. 13 тисяч – це мешканці з Лисичанська. Лілія хоч і працює, та від зустрічі з роботодавцями не відмовилась. Я викладач. Ну, хотілося б, звичайно, вчительську діяльність продовжувати. Уже рік. Зараз нам можливість надали працювати дистанційно. Я дуже вдячна своєму керівництву. Ми працюємо, у нас є можливість працювати. Як надалі складеться доля, не зрозуміло. Пані Світлана, директорка Лисичанського ліцею, каже, сама роботи має, а от за інших своїх працівників переймається. Є допоміжний персонал, який залишився без роботи у зв'язку з тим, що місто наше окуповане. Тому сьогодні була дуже така сучасна зустріч, яка надихає і найголовніше надає крила, тому що Дніпровська міська рада дуже переживає за тих людей, які вимушено переселились зараз в Дніпропетровську область і в місто Дніпро. Я нагадаю, ви дивитеся програму «Шах і мат». Ми працюємо у прямому ефірі. Номер студії 068-123-4854. Долучайтеся до розмови. Сьогодні ми говоримо про можливості працевлаштування та перекваліфікації у Дніпрі для тих, хто шукає роботу. Пишіть нам у Viber. Наприкінці програми наша гостя зможе відповісти на ваші запитання. Пані Тетяно, ми переглянули сюжет зустрічі презентації з працевлаштування. Це було 22 березня. Чи можна вже говорити про якісь результати? І чи плануєте, власне, проводити і надалі такі зустрічі для переселенців з інших міст? Так, ми плануємо продовжити такі зустрічі, оскільки вони дійсно є результативними. Безпосереднє спілкування роботодавця в цьому місці зустрічі і декілька роботодавців, де ти маєш можливість поговорити з кожним і вибрати для себе найкращі умови. Те, що тобі підходить по заробітній платі, по умовам, по додатковим соціальним пакетам, оскільки деякі торгівельні мережі навіть оплачували зйом оренду житла у нашому місті для своїх працівників, які переїхали з окупованих територій. Тобто такі можливості деякі роботодавці мають, і вони готові їх надавати і далі, оскільки відчувають за собою таку ж відповідальність перед громадянами нашої країни, які в складних умовах. Опинилися. Ветерани, їм особлива увага, є такі, які отримали поранення і саме через це не можуть повернутися ні на фронт, ні на колишнє місце роботи. Чи є пропозиції для наших захисників? Так, дійсно є пропозиції для наших захисників з урахуванням того, що дійсно таким людям буде деяким з них трудно повернутися. Важче соціалізуватися, так? Важче повернутися до своєї колишньої посади, до своєї колишньої роботи. Були організовані курси навчання системного адміністратора задля того, щоб вони мали можливість отримати роботу в сфері IT з нормальною заробітною платою, з гідними умовами праці. І можливістю працювати дистанційно або надомно в залежності від того, яку роботу він виконує. Про те, як навчають системних адміністраторів, ветеранів, у нас є сюжет. Давайте подивимося, потім продовжимо розмову. Три роки прослужив за контрактом, але до 2022-го бойового досвіду не мав, каже Ярослав. Хлопець воював на Донецькому напрямку у 25-й повітряно-десантній бригаді. Поранення отримав, коли на позиції зайшла ворожа ДРГ. Нині боєць лікується у Дніпрі та думає про майбутнє. Куля зачепила нерв, і як працюватиме його рука, невідомо. Тож Ярослав вирішив стати системним адміністратором. Прежньої життя я вже не можу жити, прежньої роботи не можу займатися, тому що в повному обсязі, в повному об'ємі я вже не можу виконувати. Действия, да. Поэтому приходится искать что-то, менять в жизни что-то для того, чтобы подстраиваться, скажем так, под новые реалии со своей рукой. Получится, конечно. Если есть желание, целеустремленное желание, то все получится.
На курсі системний адміністратор, 10 військових, які зараз лікуються після поранення або проходять реабілітацію у Дніпрі. Викладачі кажуть, за 3 місяці вони не опанують 5-річну програму вишу, але базові навички професії, які дозволять знайти роботу і адаптуватися у цивільному житті, їм дадуть. Поряд з теорією буде багато практики. Ми даємо їм поняття, що таке комп'ютерні мережі, ми даємо поняття, що таке робота з серверами. Ми навчимо їх працювати, обслуговувати інформаційні системи, ми навчимо їх створювати віртуальні мережі, ми навчимо їх обслуговувати вхідне обладнання і самі робочі станції. Зараз потрібні такі люди, які могли б в віддаленому режимі роботи виконувати свої обов'язки. І от задача цих курсів є така, що дати цим людям, цим хлопцям, необхідні стартові навички. Організувала курси інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Фах обрали свідомо, бо ІТ-сфера стрімко розвивається і потребує спеціалістів. Профінансували проєкт перепідготовки військових уряди Німеччини і Південної Кореї. Для навчання є все необхідне, в тому числі й сервери. А випускників курсів вже готові працевлаштувати у міськраді Дніпра, органах місцевого самоврядування та бізнесі. Проєкт перекваліфікації військових – це пілот. Потім досвід Дніпра масштабують на інші регіони. Ми продовжуємо. 8 годин на день навчаються системному адмініструванню. Впродовж 3 місяців ми почули цей сюжет. Чи достатньо цього, щоб опанувати такий серйозний фах? Справа вся в тому, що люди, ці, які навчаються ветерани військової служби, за цей час зможуть отримати навички системного адміністратора. І ті, які далі хочуть працювати в ІТ-сфері, вони мають розуміти, що потрібно постійно навчатися. І задля того ми запропонували політехніці продовжити подальше їх навчання за умови, які надає Міністерство у справах ветеранів, що вони будуть сплачувати за це навчання далі. Є така можливість, це передбачено чинним законодавством. Про працюючих. Якою на сьогодні є ситуація з заборгованістю у Дніпрі? Що маємо з початку року? Я хочу сказати про заборгованість, про те, що вона змінюється постійно. Деякі підприємства заходять у стан наявності заборгованості по заробітній платі. Деякі розраховуються, через деякий час знову у нас з'являються. Це пов'язано з тим, що ведеться активна господарська діяльність, але не всі контрагенти виконують зобов'язання по оплаті за поставлені та надані послуги або товари. Я хочу сказати, що деякі підприємства протягом перших 3 місяців вже сплатили рекордну суму погашення заборгованості, це близько 60 мільйонів. За найтяжчий рік України 2022 заборгованість по заробітних платах у місті скоротилась понад 120 мільйонів гривень. Тобто деякі підприємства повертають, деякі підприємства сплачують поточну заробітну плату і частково погашують долги, які були накопичені за інший період. От які, якщо такі ситуації виникають на підприємствах з заборгованістю, куди звертатися? Звертаються безпосередньо до нас по тих підприємствах, яких ми не бачимо. У нас 2 джерела отримання інформації. Це офіційне, це через Головне управління статистики у Дніпровській області, яка надає нам інформацію. І друге джерело – це працівники або члени їх родин, які надають інформацію про те, що на такому-то підприємстві не виплачується заробітна плата відповідний час. Небагато залишається ефірного часу, 4 хвилини, і маємо 4 запитання від наших глядачів. Давайте спробуємо коротенько відповісти. Тож, роботодавець мене не працевлаштував офіційно, заробітну плату не виплачував своєчасно, при звільненні розрахунок не проведено. На що я можу розраховувати? Ну, справа вся в тому, що в даному випадку потрібно звертатися в судовому порядку, оскільки саме офіційне працевлаштування дає перевагу в тому, що з тобою мають офіційно під час звільнення розрахуватися. В даному випадку, оскільки не підтверджений факт того, що ти працював у цього роботодавця, такий негативний ризик може чекати кожного, хто є неофіційно працевлаштованою особою. В даному випадку до судових органів з позовом про визнання того факту, що людина працювала певний час, а це призведе навіть до того, що з роботодавця за весь цей час, коли людина працювала неофіційно, буде стягнута середня заробітна плата. Є практика Верховного суду.
І ще одне запитання. Добрий вечір. Я прийшов на співбесіду після ознайомлення з оголошенням про набір працівників, але мені відмовляють в прийомі на роботу. Чи є співбесіда офіційною пропозицією від роботодавця? Це дійсно є офіційною пропозицією від роботодавця, співбесіда так, але це не означає, що після того, як з тобою провели співбесіду, мають прийняти тебе на роботу. І ще одне запитання. Небагато залишається ефірного часу. Чи можливо звільнитися за власним бажанням, якщо роботодавець не видає наказ? Дійсно, заздалегідь, якщо ти подаєш заяву про звільнення тебе за 2 тижні, то в той день, коли є останній від подачі твоєї заяви, якщо роботодавець не бере офіційно в руки заяву, не пише там наказ, ти маєш можливість відправити це поштовим повідомленням, і через 2 тижні день буде останній твій робочий день. Дякую вам за інформативну розмову, за те, що знайшли час і поділилися з телеглядачами такою важливою інформацією. Тетяна Янушкевич, очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради, сьогодні була гостею студії і говорили ми про особливості працевлаштування та перекваліфікації тих, хто шукає роботу нині у Дніпрі. На сьогодні це все. Наступна програма «Шах і мат» вийде вже у середу. До зустрічі!